Прорив каналізаційного колектора на Ліскова стався ще на початку травня. Впоратися з ним не можуть і сьогодні. Більше того, здійсненню ремонту заважають бюрократичні нюанси. Та мешканці вулиці чекати не в силах. На засідання сесії вони прийшли з рішучими намірами. 2,5 тижні ми утопали, ми відрами виймали із цих каналізацій своїх з двора. Не з Ліскової, а з Даля. Далі 62, жінка виливала свої фекалії і фекалії каналізації городської, тому що вона настільки затопила цим всім мулом, що я, наприклад, не пользувалась 2 тижні, і мені некому чистити мою каналізацію. Керівник водоканалу Борис Доденко розповів присутнім про те, що наразі відбувається на місці аварії. Додатково, в тих місцях, де з'явилися провали, нами було розроблено 2 каналізаційні камери, які прочищаються через день, або, якщо того потребує, прочищаються кожного дня для того, щоб пропустити стоки. В 2 місцях ми поклали залізну трубу, яка трохи знімає навантаження і не дає тому сморіду, який там створюється, не дає йти так далеко. За словами директора КП, комісія ТБНС класифікувала ситуацію на колекторі як надзвичайну та попередньо визначила суму для її ліквідації – більше 9 мільйонів гривень. Борис Доденко переконаний, що необхідно найближчим часом збільшити резервний фонд. Що дасть можливість без проведення тендерної процедури вибрати підрядника, який негайно приступить до виконання робіт з відновлення колектора по вулиці Лісковій. Якщо ми будемо йти по іншому сценарію, назвемо його звичний сценарій, то ми зайдемо в 6 місяців мінімум для того, щоб тільки розпочати роботу над цим колектором. Гинуть люди. Ось саме тут, саме для цього є і депутати Миколаївської міської ради, аби виділяти пріоритети фінансування об'єктів бюджетної сфери або об'єктів, на які витрачається бюджет. На жаль, є і процедура витрачання, чи на щастя, є процедура витрачання бюджетних коштів. Саме тому ці 2 мільйони, які ми оперативно виділили, не були використані, бо немає законних підстав на їх використання. Та наразі місто підстерігає інша проблема – може посипатися колектор на Богородичній. Без ремонту колектора по вулиці Богородичній колектор, який ми відремонтуємо по Ліскова, прийде в неналежний стан дуже швидко, за пару неділь це дуже швидко. Тому ми зараз будемо вирішувати ще цю проблему. Зрештою, депутати домовилися зустрітися у п'ятницю і наступну сесію присвятити саме проблемі на Ліскова. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН Дайджест.